нас смена помощников, ребята. Всем здравствуйте. Сегодня на огороде мне помогала выбирать ягоду мама. Пришла, уже довыбирали мы крыжовник. Что ты там, Люба Васильевна, еще выбрала, показывай. Трошки. Малины, желтый гигант. Красиво, вкусно. Вкусно. То, что красиво, то, что должна быть сладко, вкусно. Выбрали крыжовник. Сейчас я пойду вам там покажу. Идем вам пока в холодок. Сейчас по-быстрому, 2-3 минуты, сниму вам видео. Вот. Значит, огурцы. Огурцы, ящерица, як я говорила, хвост ящерицы. Уже один вирвали. Це такі, як зимою ми покупаємо їсти от тепличні. Точно такі самі. Ірина казала, що вони сладкі. Да, дійсно, тільки той, що ми покупаємо, огурець, він білий внутрі, а в мене такий він слегка жовтоватий. Зробила такі канавки. І сюди в канавки наливаю водичку. От таких огурців у мене зараз є поки що 2 куста. Так, 2 куста. По крижовнику, весь крижовник, який у мене тут був, 18, зараз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 курчів вибрали ми вже крижовник, перший вибрали з Ольгою і вже його переработали. І останніх 6 курчів, а де мама моя пропала? Ага. І останніх 6 курчів, ну ще трошки осталось тут розовий, а розовий, отако вийдеш, та й хочеться цямкнути його, бачите, ще розовий де-не-де оставили. Не бачу, засвітює мені. От тут розовий оставили, от тут кісточку Олечка оставила. От, розовий вкусний, він сладкий. От, і от ще ящик крижовника. Вибрали. В общем, мамі досталось 6 курчів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Даже 5 курчів її я віддала. От, вибрала, вона пускає собі перерабатує. Цей шестий, от я вибрала в ящик. Ну, це вже собі заберу. Мама каже, для тебе це багато. 2 ряда крижовника. Достатньо би було б одного ряда. Каже, є. У мене був один ряд, але для чогось то я і посадила, і другий ряд. Теж підняли цей вопрос, скільки курчам цим. Ну, видно, що вони красиві, живі такі, бачите, по стеблям видно. От, якщо дивитися, це стебель цього году, а це ось стеблі прошлого году. Більше 2-3 роки, більше оце ще на той год буде працювати, нам служить ця ветка, і все, і більше вона не буде працювати. 3 роки, і я вбираю. Цим корчам, зараз я тако стану, покажу вам, на якому рівні вони посаджені. Так, отак, по-моєму, далі зроблю. Видно вам, да? От такому рівні, отак, постепенно насипається і земля, і мульча. Цим кустам десь таким возрастом, як моєму сину. А йому 20 років буде в цьому году. Оцим кустам. Отак ми їх підживлюємо, на одному місці вони ростуть. Є відео дуже старі, де ці корчі іменно тут на городі є. Де отут дамба і там дамба. Так, що ще я хотіла вам сказати? Ну, по крижовнику. Якщо були б ізліжки, я б його продала. Ну, ізліжків нема, ну, слава Богу, багато-багато вибрали крижовника. Сладкі, перерабатуємо. Кабаки наші, жара. На відкритому, от зараз я стою в сонці, по градуснику 40 градусів. В тіні гарячий воздух може бути 38. От. Ох, холодочок, зараз стану під вишеньку. От крижовник, ті самі миски. От, це вже мама буде перерабатувати, що хоче собі, варення, компоти, що хоче. Це я собі заберу, заморозимо. Так, а ти що, посинкуєш мені перець? Ну, цю травичку тоді треба курчатам. Ні, курчатам чи гусям? Ні, та гусям це на один зуб, курчатам. Це хоч трошки, щоб ось піде, чи дощик, чи новий місяць, воно піде і піде. Бур'яна росте. Ага, налякала тебе новим місяцем. Сьогодні новолуніє, ребята. А я її налякала, кажу, буде вздох, земля, тобто вдихає і видихає. І перед новолунієм, десь за дня 3, ми обращаємо внимание, що починає так рости хорошо растіння.
І після новолуния п'ятий день стрімительно. Якщо б ви щось там посадили, вверх воно, то, що на поверхності землі, вилітає. І бур'ян, звісно, вилітає. Мама злякалася і вирішила мені прополоть перець. Це той перець, що я пікірувала взагалі ниточки з ящика. Ниточки з ящика, які в мене перець. Ну, це тут оставила. Я казала, на гроші, гроші буду заробляти. Якщо мені під'їдає, які, господі, сойка, а сойка під'їдає, мені цибулю щось почала їсти, помідорині. От, і якщо тут, то я собі насадю. Ну, там, де слабо зійшли огурці, я так планую, кукуруза підніметься. От, ну, зараз жарко. Може, і туди навіть кину. Один ряд є перця, теж під'їдає там сойка оця така сера. От, може, туди далі і кину. Так, що тут у нас? Йошта. Йошта теж ягодка. Ну, така, для колекції можна оставляти. Ще барбарисна смородина є, теж можна її в пастилу додати. Ну, а про малину я її вибирала. Зняла відео історію, як приобрела я цю малину. Історія приобретення цієї малини, воно в двох серіях. Ну, загрузю я вам, мабуть, його завтра. А сьогодні оце відео піде, тому що сьогодні я зняла відео, як ми солі малі, як його, крижовник вибрали ще два дні назад. Ой, малина печеться, печеться, йолки-палки. Сонце таке. От я вам покажу ожог малини, бачите? Вона тут зелена, тут зелена, тут така чуть-чуть розовіє. А оце біле, це вже ожог іде. Все, так само і клубника горить. От, тому що ви не можете поняти, як це все горить. Воно горить. Горить, ребята, для того і садиться притіняючі кукуруза, притіняючі растіння. От така дуже в формі буває малина. Бачите, це вже сладка, мені можна вирвати. Ця ще зелена. А тут я виривала рядом сладку, а хвостика оцього ставила. Вона така йде, як наче як близнеці. Во. От бачите, кісточка. От так вона йде. Все оторвалося. Цельненька, дивіться, сухенька, не тече з неї. Цілу вона себе держе цельною, не розсипається. І дуже круто поїдається. Опять. Вот такая она широченька. Она как двойна. Угу. Вот бачите, кисточка. Вот так иде. Сорт малины краса России. Ой, сейчас через шпалеру переступлю. В общем, подписывайтесь на канал. Это уже все. Пізно я її не замітила, вона вже збродила. Підписуйтесь на канал, тому що відео можу день в плюс, день в мінус відсняти і загрузити. Ну, стараюсь, наче не попутатися день в день. Вкусно. Ну, якщо на сонці не вибирати, то може забродити. Все, мама, гайда. Ще хоч жменьку. А цю траву тут не треба оставляти, її... А я заберу курчата. А загородку. А де курчата стоять? Оту в куточку? Ну, я сама занесу, да, там в рішотки. Так, да. Занеси крижовник. Бо... Щас, мама, секунду, розігнуться спина. Фух. А тут під сливи, звісно, хорошо. Притіняє. А там тільки в мене гале-бале. Там, мабуть, скоріше всього, треба буде мені за ожиною дерево посадити. Але воно буде до сусідки там затінок робити. Там є черешня. В общем, такі діла. О, бачите, листочки. Що у мене тут? Листя. Дивіться, послухайте внимательно. Ви представляєте, яка жара. 29 июня 2022 года. У мене листя від хрона. О, це вчора поставила чистий, хороший листочок.
Мне надо притянять тут клубнику. Розеточки. Чтоб не погорели. А воно даже тут, в тіні. Вот, в тіні. І горить. І як може ця розеточка не згоріти? Згорить, звісно. Вот, бачите, я її прикрила листочком. А лучше пластиковыми ящиками. Пишіть, чим ви ще можете притіняти. Ну, якщо не учити, ну, це таким кустарним способом. Потому що, якщо натягувати притіняючу сітку, то смисла нема оці розетки робити. Їх лучше вже тоді купити. 20 рублів корчик і все, потому що сітка дуже дорога. Ой, горобчик цвірінькає. Де ти там цвірінькаєш, горобчик? Ай, жидики ви мої. Оберкоси ми вже їмо, ну вони на верхушках шльопаються, падають. Не знаю, я, мабуть, вечором ягоди оці перероблю. О, капустина. От, падаються, шльопаються, гнилі, розбиваються. Надо буде ввечері взяти лісницю, попросити сина і ножовкою обрізати геть усі вершки. Вон там оберкоса є. Ну от хто її достане, ту оберкосу? А вона падає. Як отаке сонце, вона там перестигша. О. Ну, якщо вона шльопнулася сюди, тут солома. От. Та й шльопнулася, та й чуть-чуть розбита, но ціленька. Я її можу в відрі з водою чуть-чуть сполоснути. А можу і не поласкати. І їсти. Ну, сорт не ахті. Не очень. Поїсти і все. І то. Куплю хороші саджанці. Це дерево, кум прийде мені тою своєю пілорамою, жу-жу-жу, поріже, да і все. Мало цих таких в мене було оберкос. У там, де в мене жовта маліна, теж були дві оберкоси. Фігня! І время прождали, і оберкоса. Я не знаю, це сучасні оберкоси ніякі. Вона знаходить хороші сорта. Є, але не їх вона знаходить. Тільки не в нас на ринку Первомайська, десь якісь... Ну, елітні якісь хороші сорта знаходити треба. Фух. Ну все, ребята, сьогодні хочу капусту поляти, тому що вона у нас без поліва. І бачу, що вона щось не в'яже мені головки. Є парша по неї, тут з-під листочків біла. Чим її окропити, не знаю. Кум кропив свою капусту, така сама парша в нього є. На горошки в нього, тобто у мене там на горошки вона є, ця біла парша. А сюди на капусту. Ну що ту капусту? Ти поляв, ну, знаєш, шу, як з зонтика скотилося. Чим її приклеїти? Милом? Ну, не знаю. І дорого купляти капусту, капусти нема. І садити треба вміти її. І капусти, я так розумію, треба влага. Треба коло неї, щоб були висаджені ілі огурці, ілі перець болгарський. От, і влага. А, ще буде трошки почитати. Все, ребята, всього вам доброго. Марки появилися. Крижовник. Сьогодні останній день виборка. Все, його нема. Тоді нам останеться ще довибирати смородину. Включиться єжевіка. І ці корчі, як я і обіцяла, я їх викорчую. Будемо викорчовувати. От ці корчі. А я швидко. Футь-футь, я колись на першому своєму каналі. От нам десь сісти ночі, десь там подивитися. Найти, підставити вам під це відео. Як я їх корчую. Очень быстро я корчую ці смородини. Ну, буквально, по-моєму, засікала і время. Там 15 минут корча нема. Все. Футь, лопа.